До чого тільки жінки не вдаються, аби виглядати молодо. Роблять маски з медом, алоє, дріжджами, сметаною, огірком, глиною. Та не завжди народні методи омолодження безпечні та ефективні. Навіщо ризикувати, якщо можна скористатися апаратною косметологією, яка сприяє омолодженню шкіри? Однією з таких інноваційних методик є квіт. Детальніше про цю методику розпитаємо у спеціалістів центру Ірен Букур. Квіт розшифровується як колагеновнедряюча індуцируюча терапія. Благодаря їй происходит активне обновлення кожи. Дана процедура направлена на стимуляцію фібробластів, которые помогают активизировать выработку коллагеновых и эластиновых волокон, блокируя старение кожи на клеточном уровне. Процедура відбувається в 4 етапи. Перший полягає в глибокому очищенні шкіри. Завдяки гелю-детоксу вона звільняється від токсинів і оздоровлюється на клітинному рівні. Далі наноситься маска з каоліном. Це сприяє відлущенню відмерлих частинок шкіри. Крім того, очищуються і звужуються пори. В результаті вирівнюється рельєф і поліпшується колір обличчя. Шкіра виглядає більш підтягнутою. Третій етап – це інтенсивний ліфтинг і омолодження кожи. Благодаря ускоренню обміну веществ в клітках кожи восстанавливається її структура і улучшається внешній вид. На данном этапе используется специальная сыворотка с ботулоэффектом и сыворотка с морским коллагеном, которые способствуют восстановлению и омоложению кожи. И, нарешті, четвертий этап – коригувальний. Забезпечує потрійний ефект, скорочує глибокі і дрібні мімічні зморшки, глибоко зволожує, а також створює природний захисний бар'єр. Робить шкіру підтягнутою і сяючою. В кінці процедури масажними рухами на шкіру наноситься дермакрем «Трипептид». По результатам клінічних іспитань доказано, що після проведення курсу процедур кількість волокон еластина і колагена увеличивается более чем на 30%, що обеспечує яркий, доволі швидкий омолажуючий ефект. Тож виглядати молодшою без голок та операцій можливо.